Сьогодні знімальна група «Файного ранку» в гостях у юного художника Павла Шачка. Золотий мольберт із діамантом – таку нагороду привіз хлопець із міжнародного конкурсу, який відбувався у Львові. Ми застали Павла за творчою справою. Зараз хлопець працює над іконою Миколи Чудотворця. Його досі переповнюють враження від конкурсу. Адже саме його роботу журі визнало найкращою. Враження чудові. Було багато дітей з різних областей України, і також з-за кордону. Це дуже приємно, що ми цей конкурс збирає таку кількість дітей. Та це був заочний конкурс, коли ти висилав роботу на електронну пошту, і журі вже вибирало заочно. Потім другий етап, якщо ти проходив, це були пленери в Карпатах або в Львові. І теж журі вибирало кращі роботи з голосуванням глядачів. Ну і останній етап, фінал, проходив в самому Львові, в Палаці мистецтв, і там вже діти малювали на конкретну тему. Звучала «Світ навколо мене», також під текстом Всевишнього. Також я намалював Всевишнього як місто, що оточують нас. 16-річний Павло розповідає, малювати почав ще із дитсадка, коли вихователі помітили, що малюнки хлопчика відрізняються особливим творчим підходом. Далі була школа народних ремесел та художня школа імені братів Бойчуків. Хлопець планує пов'язати життя із мистецтвом, і його вже запрошували на навчання до Львівської академії. Попри юний вік, у Павла вже було декілька виставок у Тернополі, Львові та Києві. У його доробку більше сотні картин і десятки перемог у мистецьких конкурсах. Продавати поки що не хочу. А чому? Тому що це мої дитячі роботи. Тому вони. В Україні складна ситуація з мистецтвом, і навіть дорослому художнику дуже важко пробитися на якийсь аукціон. А в майбутньому ти плануєш, що ця професія буде приносити тобі не лише моральне, а й матеріальне задоволення? Ти плануєш цим заробляти на життя? Важке питання. Павло працює акриловими фарбами на полотні чи на дереві. Любить малювати абстракції, пейзажі, а віднедавна захопився іконописом, зокрема у візантійському стилі. Розповідає, ідеї майбутніх робіт приходять до нього раптово, тоді одразу береться за пензель і втілює їх. Я зацікавився цим, тому що це заспокоює, неймовірно, це своєрідна молитва, коли ти це робиш. Тому... Ти взагалі така віруюча, вважаєш себе людиною, так? Вважаю так. Павло досить важко розстається зі своїми роботами. Про те, щоб заробляти живописом на життя, ще не задумується. Крім живопису, любить грати у футбол, є прислужником у церкві. За творчими порадами звертається до свого вчителя і наставника, заслуженого художника України Миколи Дмитруха. Так, Павло вже як закінчив школу нашу, минуло 2 роки. Проте ми його рахуємо як своїм, як директор. Я і вся школа, ми ним пишаємось, ми вважаємо, що він наш. Стільки зробити для школи, як Павло, я не знаю. Певно, що нікому не вдавалося. Він творчо дуже активний, він здібний. В нього є природне чуття композиції, кольору. На жаль, цього не навчиш. Це є подарок природи. І тут він не перевершений. Стільки нагород, стільки участей, також я не знаю, в кого ще є з дітей, навіть і дорослі, можливо, і завтра тому.